Вадим Волошин, командир відділення 3-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Черкаси. Він із сім'ї військовослужбовців. Його брат воює з 2014 року. Сам Вадим на службі в ДСНС уже 13 років. Нагороджений медалями та нагрудними знаками за відзнаку в службі, гордість Черкащини, за мужність і героїзм. Більше про нього у сюжеті головного управління ДСНС України у Черкаській області. Емоції, я вважаю, в цій роботі не повинні бути, коли ти кудись виїжджаєш. Стараюсь, шукаю під'їзди, як швидше прибути до місця пожежі, де розставить особовий склад. Ну, в основному думаю про таке, про професійні свої задачі. Колегина дитина – це дуже важко і психологічно, і морально, розповідає про один з випадків Вадим. Виїжджали на пожежу, і там були діти. Ми їх знайшли, витягли, але медики їх не змогли реанімувати, то це відкарбувалося на все життя. Це дуже тяжко. І коли гине дитина, це дуже важко. І ти переносиш це психологічно, морально важко. І розумієш, не дай Боже, що особливо коли у самого є діти, це дуже важко. Довелося ліквідувати вогняну стихію і далеко від України, зокрема в Греції. Ми прибули в аеропорт Афіні, а це було десь 17-та, так 16-та година, а там небо темне, ніч. І затягло небо димом. І цей дим затягнув всі Афіни. І на злітну полосу, там, де зустрічали нас консули і представники грецької влади, попіл падав. Прямо на літак, на нас падав попіл. Це дуже вразило. То ми зрозуміли, що масштаби дуже серйозні. І дуже велика площа лісів горить. На один із грецьких островів рятувальників разом із технікою доставили паромом. Ми працювали на острові Іубея. І напряму туди не змогли попасти, тому що трасу перекрила пожежа лісова. Прийшлось викликати паром ночі. Ми автобусами на острів попали на паром. В місцевості гірській, де неможливо було технікою проїхати, а просто треба було прокладати рукави, або у нас були лісові ранці для гасіння пожеж. Ми туди самостійно своїм ходом добиралися і гасили осередки. Там специфіка в чому? У них соснові ліси в гірській місцевості і сосниці дуже смолянисті. Сосна може зверху бути ціла, а всередині вже вигоріла. І небезпека в тому, що вона може в будь-який момент впасти. А ще були пожежі в Чорнобильській зоні. 4,5 доби ми там були перші. Коли 20 проходить, пожежа на 12-15 кілометрів переходить вглуб далі. Тобто дуже важко було ловити. Робили обвалування, перерізали, а також робили зустрічні пали. Ми контролювали, щоб вогонь не перекидався туди, а іменно зустрічався з вогнем попереду і так заслали. Вистачало роботи, коли у Черкаському районі підтопило село Хрещатик. Продукти ми розвозили, гуманітарну допомогу, бо не у всіх були лодки. Якщо їм щось потрібно було, ми на бугуну з водієм розвозили допомогу. Також там був випадок, одному дідусю потрібна була медична допомога, то йому прямо на бугуні привозили працівників швидкої допомоги, щоб йому надати допомогу, надати медикаменти і продукт. А хто бажав на евакуацію, то ми тих вивозили. Вони подавали заявку, нам передавали, і ми прибували, їх забирали, вивозили. Вадим Волошин був серед тих, хто брав участь у ліквідації наслідків ракетного обстрілу готелю у Черкасах. Масштабна пожежа, всі торгові павільйони горіли. І ми якраз під'їхали так, що бачили цю ж половину розваленого готелю іменно з цього краю. Емоційно це важко було. Але ж збираєшся, дали нам команду, що нам робити, виконувати. Ми взяли себе в руки, проклали лінії і почали гасити пожежу. Ми розбирали конструкції, так як була інформація, що можливо там можуть бути люди. І ми вручну з третього поверху з колегами з першої, другої, з 23-ї частини перекидали будівельне сміття, шукали людей. Значну допомогу рятувальникам одразу почали надавати волонтери. Волонтерів там дуже багато, вони молодці, особливо в перші години. Тобто
ну, дуже вони допомагали. Особливо там воду не було ж моменту навіть підійти до машини за водою, то вони прибігали прямо нам, хоча їм не дозволяли, тому що небезпечно. Ну, всі равно бігли, давали воду. Колектив – це друга сім'я, де має бути взаєморозуміння, каже Вадим. Якщо немає злагодженості, роботи не буде. Тобто людина не зможе з нами працювати, якщо вона нас не буде розуміти, я її не буду розуміти, роботи не буде, тобто така людина піде. А от вдячність людей, яким допомогли, викликає гордість за свою службу.